це пориви вітру 25-28 метрів на секунду. Колір помаранчевий. От тому рятувальники Хмельниччини закликають громадян утриматися від виходу на вулицю, триматися подалі від дерев, елементів конструкції, будівель та споруд, білбордів, електричних проводів, адже в разі руйнування чи падіння вони можуть стати потенційними вбивцями або важко травмувати тих, хто знаходиться поруч. Батьків на період штурмового застереження закликаємо стежити за тим, аби діти були вдома, адже саме дитяча цікавість часто густо заводить дітвору в небезпеку.